У восьмикласників урок геометрії. Вчителька Оксана Ратушняк нагадує гімназистам про знаки рівності трикутників. Самою лише теорією не обмежується. Разом з дітьми конструює фігури з підручних матеріалів. Педагог запевнила, намагається урізноманітнювати кожний урок, аби дітям було простіше і цікавіше засвоювати матеріал. На кожному уроці я мотивую дітей до навчання, пояснюю, розказую, чому саме цей предмет, чому саме, вірніше, ця тема сьогодні дуже актуальна. Використовую дуже багато прикладних задач, тому що математика – прикладна наука, і без математики немає фізики, немає хімії, немає інформатики. І найбільше, працюючи на уроках, я використовую метод досліджень. На уроках Оксани Ратушняк, за словами гімназистів, сумно не буває. Вчителька щоразу вигадує щось нове і розказує те, чого в підручниках не прочитаєш. Цікаві уроки тим, що не так, як всі інші вчителі просто з книжки все кажуть, а вона, наша вчителька, старається, щоб уроки були цікаві, і для того, щоб діти могли не так просто, що вивчити, а саморозвивання було. Наша вчителька з алгебри дуже гарно розповідає, мені хочеться слухати. Вона мені дуже сильно подобається. Ми на уроках моделюємо, створюємо різні малюнки, щоб нам було більше зрозуміло, щоб ми могли практично відчути, як це воно є так і в природі, і в архітектурі, і в інших, може, й науках. Тут дуже цікаво, і вчителька робить все, щоб нас заохотити до цієї науки, і нам ніколи не буває на цих уроках скучно, і ми просто її слухаємо. Дітей математики Оксана Ратушняк навчає вже 22 роки. Вона з родини вчителів, тож з професією визначилася ще в дитинстві. Своєю методикою, каже, хоче розвіяти всі міфи про сухість і одноманітність науки цифр і креслень. Цьогоріч вирішила поділитися своєю методикою викладання з іншими українськими освітянами. Взяла участь у конкурсі Global Teacher Prize Ukraine. А підштовхнули до цього кроку самі ж учні. Коли ми 27 травня з моїми учнями бажали один одному гарного літочка, у мене є дуже гарний хлопчик в класі, який сказав: «Оксана Григорівна, я вам бажаю гарно відпочити і перемогти в міжнародному конкурсі». І коли я чула про цей конкурс по телебаченню, я думаю, напевно, це той момент, коли був натяк учня. І потім почали писати дітки у вайбері, телефонувати: «Оксана Григорівна, ну розкажіть про нас». Анкету для участі в конкурсі, пригадує Оксана Ратушняк, відправила в останній день її подачі. Готувалася ж до цього півтора місяці. Виграти за мету собі не ставила. Та коли стала півфіналісткою проекту, зраділа. За 10 днів із 20 кращих українських вчителів оберуть п'ятеро, серед яких у жовтні визначать переможця. На нього чекатиме премія в 100 тисяч гривень. Оксана Ратушняк каже, якщо виграє, то знає, куди їх направити. Дивіться на мою аудиторію. Яка в мене гарна аудиторія. Я забезпечена всім. Я хочу, чесно, відкрито кажу, подарувати таку аудиторію в будь-якій школі на Сході, щоб діти, які зараз залишилися без батьків, або діти, у яких батьки захищають нас, могли можливість також дивитися на гарний екран, вчитися в такій гарній аудиторії, мати все, щоб математика була найулюбленішим предметом. Діти від своєї вчительки ж чекають лише перемоги. Дуже хороший організатор, вона зайняла 6-те місце на українському конкурсі, вона не може перемогти. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.